Dneska v kanon starého nového roku мав честь všetky русинські вчителі і нам тут представити молодого поета, якого, я думаю, всі файно знають, то Михаїл Чиківдя. Молодий наш челядник вже написав не першу збірку віршів, а от тепер недавно буквально вийшла його нова збірка, про яку він сам розкаже, ну і мало про себе. Мішко, будь добрий. Я Михайло Чиківдя із села Березник Слов'янського району. Березник знаходиться у історичному районі Мараморовщини. Я вже почав писати, це вже на новий рік було третій рік, як я займався русинською літературою, пишу стихи, акростихи, деколи прозу, ну що у мірі способностей. І мені недавно написав був русин із Словаччини Йосип Учко, що він хоче проспонсорувати мою роботу. І вже через якийсь час вийшла книжка «Русинська сатира». Він не міг прийти тепер, коли я йому дуже файно дякував за фінансування. Думав, що ми далі будемо співпрацювати. Ну і ця книжка «Русинська сатира» побудована таким планом, що там не поділено по розділах, там усе змішано. Хто буде читати, може прочитати один стих патріотичний, після нього може бути фігурний. Убез принаймався інформація, то такий стих, то такий, так буде майфайно читатися. А русинська сатира тому так називається, бо там дуже із сатирою подані всі, порушені всі соціально-побутові теми. Там найбільш про теперішній стан нашого суспільства, про деградацію, яка йде, є і про дороги. Ну, я беру серйозних стихів. Ну, що остальне ви можете прочитати в книжці. Я дуже радий, що в мою долі хочу дуже файно подякувати цьому прекрасному просто городочку, одному з самих моїх любив закарпатських Сивлюшові, Виноградові. Бо, Михайло, я у тебе, Міша, у твоєму житті, я теж знаю, ти мені вже з тим поділився свою думку, що перший раз ти свій перший вірш прочитав де? Тут у Виноградові. І в мене моя перша фотовиставка була у Виноградові, і презентація теж моєї поетичної книги була в бібліотеці районній теж. І я дуже радий, що Богочко наділив тебе таким безподобним талантом, не лише як поета, а ще як дослідника русинської культури, русинського життя, яким ти ся, я вижу, займаєш і десь маєш прекрасний матеріал і друкуєш ото на широкий загал, як тепер модно казати. І у цьому отношенню я тобі хочу від нашого товариства доброго пожелати, доброго здоров'я, довгого году в життя. І най тобі Бог помагати у всіх твоїх цих звитягах, якими ти, ну я не знаю, ти сам усвідомлюєш ще на нинішній день уж, який пласт русинської культури ти вже зрушив із, ну, практично кіть не з мертвої точки, то до мака вже просвітив нас многих. А із цієї новенької книжечки, яку я тобі подарував, я дуже тобі дякую за то, я хочу прочитати піввіршик про очі. Бо, як кажуть, очі – то дзеркало кожної людини. Поникаєш у очі і вже видиш, це вона добра, це вона зла, це вона ніжна, мила, це вона щось хитре і так. Ну, менше з тим, які у тебе прекрасні очі, я через них не годен спати, і щось за інше в цьому світі я вже не хочу навіть знати. Який файненький у них цвіт, мені нагадують небеса, і ще блістяться так звізди, геофрішний ранок, фурт роса, і постійно мене манить у та безмежна красота, у них не є нічого злого, лише чарівність і доброта. Вони найкрасні від усього, від золота, а вать прикрас. Колись пак ми будемо двоє, коли нам в то вже прийде час, і ми ся стрітиме обоє, очима будеш чарувати, від тебе ліпшої не є. Я то нові кази.
буду знати. Браво. Хочу відповісти, що Михайло Чекевля вже не низька, хоч доста юний, або не низька вже співпрацює з обществом Духновича і доста плідно, бо його стихи часто густо були на сторінках отцюзнені, за що ми красно дякуємо. Він все одно ся гризу. Чи не удорве він підкови нашому метру Михайлові другому Чорнові? Став на його поле, став на його поле. Сатира. У Михайла фіглі, а у Михайла сатира. Хотів поділитися У поле. них різні вісові категорії. Він селянин. Я оповім тепер раз таку діло. Повіж. Є в мене тепер короткі теми такі на віршики, а я вже не буду писати нащо. Я ті тему дарую. Подкинете йому. Ну, наприклад, така тема дуже сучасна. Бо одні люди звикли дуже тепер довго говорити по телефону мобільному, хлопець з дівкою кожен вечір по часу говорять. І вже каже дівка раз йому, слухай, Михайлко, що ти все мені ввечері дзвониш, коли я спала, не позвониш у день. А от каже, бо я в день на роботі та не п'ю. Що не Михайло фігля? А мою Це одна з тем. Це треба Це чуєте, це одна з тем йому. Це добре, старше покоління передає файну тему молодшим. Він каже, Михайло не буде писати вже, буде диктувати тепер. По телефону вона диктує тему, тут не думать. Це вже плагіат. Це собі бачите, чоловік не хотів поділити, зробити подарок, та ходив по базару та каже, хочу блузку купити з одні. Бо просила вже давно, та теребиться в тих блузках, не розуміється. Та вже продавачка хоче йому допомогти, та каже, та може таку блузку, як на віді? А він каже, ні, май чисто. Ну, і Михайло написав цю книгу «Унавість». Плани маєш? А ну розкажи. Перспектива якась. Да. Перспектива. Хочу, ну тепер уже в процесі пишу книжку, там будуть самі акростихи. Бо я хочу не лише спиратися на обичних стихах, а хочу пробувати і акростихів, всякий жанр. Бо усім доказати, що наш русинський язик може література, тобто може усяко написати, що вона достойна міста між усіма язиками слов'янськими і так далі, і так далі. Хочу її розвивати. Так, таку книжку планую 100 русинських акростихів, там буде 100 акростихів на всякі теж теми. І про їду, і про природу, і любов, і почуття, і риси всякі. То я планую. То буде невеликий зборник, але планую, то вже щороку дасть Бог. Дасть Бог. Ці бори хотів би повісти, що Мішко вже мав можливість презентувати свої вірші і за границею. При великій досить такій аудиторії, де був і пан Мельник, були поети із многих держав русинських, і Мішко презентував свою поезію, наскільки я знав і бачив, що досить удачно прийнялося тут. Зібрали літературне общество. Та де то було до... Криниця Ой-ой-ой. Усі польські русинки за ним лише позирали. Так, понятно, козаки будуть в неї. Ми вже старі діли не могли виходити. Просто Мішко вказав, що наша русинська поезія має будуще, має молоді паростки, які дають за себе знати і дають за себе знати з позитивної і з мощної файної сторони. І практично, Микола Миколаївич, я так думаю, що абсолютно, то навіть нікому не треба доказувати, що мова наша не вмируща. Навічно, вона ще була раніше і ще Я русин був, я і буду. І все, тим то, що сказано. Що. Мішук, а що для тебе, коли ти себе відчуєш таким, що маєш таланти до цього, до літератури, до дослідництва, до історичних матеріалів? Я от мало інтересувався, сам ходив до Прага, бо вирішився з ним, то сам мені розказав, як було давно, я в тій історії слухав, мені було 5 років. І от тоді мені було все інтересно її слухати. Ну, далі до школи, там, вже уроки історії, я теж старався вчитися більш-менш нормально. Що не знав, то не знав, але які предмети я міг вчити, такі я вчив. Після того я вже у 12 років я написав перші вірші по-українськи, бо русинську граматику я ніяк не міг знати тоді.
вже у 15 років, коли вже мало я почав якось мислити, якось чуть мене по-взрослому, тоді я почав писати стихи, почав і про історію, мало збирати співанки, колядки. Вже сам почав писати про свята, наприклад, рождественні, і так далі. Стали членом Свалявського общества русинів. То 3 роки тому було. Ну, я дуже добре чути такі слова на адресу нашого вариша, бо так нас тут файно похвалили всі гості з сусідніх районів. А ще має приємно, що всі в книжці є вірші, котрі зміся не ось любить, а й дуже-дуже це любить. Я вже тут прочитав, попитався зараз і вам розчитати. Називається дуже популярно для нашого вариша «Грезно». І він мені дуже до душі, до серця і попитаюся вам ту любов передати. Його любов не лише до Виноградова, а й до Винограда як такого. Це прелюдія така довго, можемо вже і не читати. Вже всі сте поняли. Грезно. У саду достигать виноград, уже залитий ароматним соком, безвівно скоржо мож буде рвати, як сяк усе і з кожним роком. Який він ароматний і пахнячий, і бурбульки, які про нього смачні, а найліпше пишний соку чути у забродившому молодому віні. І видав у кожного русина, коло красних газдівських хижок, уже давно сажений виноград, і газдам видко, фурт його листок. І про вітчизну це великий символ, бо цінить з любов його народ. Не береза почутівать калина, а виноград уважить давний род. Ну та покиялося тепер. Я не знав, я... За любов до винограду, до вина та й до Виноградова. Пане Василю, ви знайшли собі якийсь віршик? Зараз знайду. Знайдете? Мені я теж мав участь, мені Мішка, ми з ним теж знаємо вже 3 роки. Перший раз ми се виділи тут у нас на фестивалі, як вже було повідено. 21 апреля Поетів ми збирали. поетів ми збирали реально наших поетів місцевих. І то ми поки з ним воєнно навіть автобусом йшли до Мі, пам'ятаєш, Мішко? Свалявський автобус, та ми поки йшли до Мі. Далі не розказуй. Що, він пішов собі, я селі вийшов своєму, він пішов далі. Це правильна версія, добре. І всю можеш розказувати. Не знаю, зараз я собі виберу, бо на що ще курить, я собі виберу зараз вірш. Треба знати, що сучасні технології дозволяють нам читати його вірші. Треба знати ще читати. Уже я слідкую, так, за 3 роки точно в інтернеті постійно він публікує, можна казати, свої твори. От і як розтихи вже, які були озвучені, то дуже технічно складно написати акростих. По-мадярськи, наприклад, неможливо написати зовсім, бо така характерна мова. І от уже тисячі людей ознайомилися з його творчістю ще до появи своїх книжки. І треба знати, що от я слідкую. Вижу сотні, уже може й тисячі людей ставлять відмітку подобається. То вже у всьому всесвіту і паутині вже ся так заплюх, як муха у паука, вже ся й не уплете. Да, бо там ми ведемо не лише віршики, там є його історичний дослідження про населені пункти, про різні Верстви населення. регіони, про співвідношення національностей, народів у різні роки в кожному населеному пункті. Ну, чекаємо, бо вже Василь Бровай курти віршика. Я не курту, я просто асоціацію проведу таку аналогію. Що тепер зима, доста файна зима, вже спідано, яку зиму не мали, і тепер ще мороз, сніг є вшитка. А тут у нього є файний віршик, такий невеликий, називається «Літо». Просто літо, бо ми спомнили за той час, коли було літо, та й буде, надіємося. На дворі тепер літо, ясненько сонце і жара. Достигають ягідки черешні, усі жадають ніжного тепла. Прохолоду маємо у зворах, де потічки шумно булькотять, а над долиною і понад гори орли піловучися летять. Я мав дяку взяти кошарик, не забити ножики і плаща, бо понаростали вже грибочки після тучі літнього доща. Я хочу йти купатися у річки, учути дотик теплої води, а пак піти у молоді садочки, де дерева дали би ми плоди. Такий віршик, пане. Не будемо затровувати, будемо намікати, мав побільше фарта видавати побільше книжок, розповсюджувати цю нашу бесіду серед других народів і наступних поїздок не лише тут у Словакію, а туди має далеко, в Канаду, в Америку, що то. Не боїшся води?
Ну, дивись через океан йти. А воно той аероплан полетить, та що вода. Вперед, читай. Ти українка, я русин, кажеш мельниця, я млин. У вас дідько, а в нас прас, ба що чекати Бог нас. В тебе лазня, в мене баня, є десь відьма й босорканя. У нас дупа, у вас дупа, в нас гузиця, замість квітки, як осиця. Палю шваблик, ти сірник, здрю на морду, ти на пик. Кажу воздик, а ти цвях, у нас мадяр, в тебе лях. Я п'ю мундру, не самогон, в тебе геть, а в мене вон. Полювання в нас лабаска, ти коханка, цілюбаска. А коли йдемо на паті, візьмеш штани, а я в фуртгаті. Фурт по-нашому постійно, як ти іграш енергійно, ти як що, а я все кить, я шиковно час, як шиковно час летить, а гормони заіграли, тому сталося у то, ці на постіль, ці на ліжко, де лягати? Нам є вино.